Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 березня. Сьогодні у випуску. Сумчанам підвищили тариф на вивезення сміття. Рішення підтримали 11 членів виконкому. У центрі Сум затримали нетверезого водія, який намагався втекти від поліції. Найуспішніші юні фізики з'їхались до Сум. В обласному центрі пройшла 55-та всеукраїнська олімпіада. Сумчанам підвищили тариф на вивезення сміття. Рішення підтримали 11 членів виконавчого комітету на позачерговому засіданні. Ціна для городян, яких обслуговує АМУ-СОН, виросла на 2,5 гривні. Минулого тижня виконавчий комітет підтримав вимогу ТОВ «Сервіс-ресурс» підвищити вартість вивезення сміття. Підняти тариф вимагав і другий перевізник – товариство «АМУ-СОН», але це питання виключили з порядку денного. Сьогодні компанія знову звертається із пропозицією. ТОВ «АМУ-СОН» переглянула розрахунки тарифів та прийняла рішення здійснити лише коригування діючого тарифу шляхом збільшення його складових, а саме пального та заробітної плати, про що міську владу було повідомлено листом 19 березня 2018 року. Просимо з урахуванням раніше проведеної процедури громадського обговорення та оприлюднення тарифу доопрацювати проєкт рішення та прийняти рішення про коригування діючого тарифу на послуги збирання, вивезення твердих побутових великогабаритних та ремонтних відходів. Нині тариф для одного мешканця багатоквартирного будинку становить 10 гривень 85 копійок. Представники компанії просять підвищити його на 2 гривні 46 копійок. Крім цього, пропонують переглянути норми з вивезення побутових відходів, які були затверджені ще у 2013 році. Це питання члени виконкому залишають на доопрацювання. А за коригування тарифу вирішують голосувати. Хто за? Да. Да. Хто за? Хто за? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Хто проти? Хто утримався? Один утримався, рішення прийнято. Я утрималась від голосування, тому що об'єднання «Самопомічі» не приймає участь у підвищенні тарифу. Були різні думки і прийшли до такого висновку – утриматись від голосування. Із рішенням категорично не згодні громадські активісти. Я хотів би, щоб ви зараз, лично ви, об'яснили на камеру людям, чому ви вважаєте, що потрібно підняти ці норми. Я хочу розуміти, знає ли кожен із членів виконкому, за що він голосує, і готов ли він лично своїм карманом відповідати в випадку, якщо це рішення буде відмінено в суді. Голова громадської комісії переконує, заявлені компанією обсяги сміттєвих відходів не відповідають дійсності. Контейнерів по місту не вистачає, а сміття не вивозиться регулярно. В діючому тарифі на вивезення твердих побутових відходів у вас закладено, що ви маєте вивезти 485 тисяч 700 кубічних метрів твердих побутових відходів. В тому числі населення 445 тисяч 600, бюджет 40 тисяч, обсяги великогабаритних 24 тисячі 700, ремонтних 8 тисяч 200, ітого 518 тисяч. 1600 кубічних метрів сміття. А мені ось полігон «Сумижилкомсервіс» надав довідку за 2017 рік, що ви на полігон здали всього-навсього 190 тисяч 886 кубічних метрів. Тобто 518 тисяч і 190 тисяч. На думку міської влади, по гаманцю сумчан підвищення тарифу не вдарить, оскільки 70% родин отримує субсидії. Було 11 питань. В принципі, всі пропозиції були і проекти рішень прийняті, але питання про коригування тарифу, я вважаю, така якась ситуація накручена, я вважаю, це просто голий популізм. Відбулося коригування тарифу, тому що підвищилася заробітна плата і паливо піднялося в ціні. В принципі, більше ніякі компоненти тарифу не розглядалися. І тариф сьогодні підняли на 26%, це в гривнях на місяць на одну людину 2 гривні 60 копійок. У травні, говорить Володимир Войтенко, можливе ще одне коригування тарифу. Робоча група визначить норму накопичення великогабаритних відходів для приватного сектору та розрахує зміни ціни. Тоня Борзеленко, Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, Максим Ткачов, АТВ. У центрі Сум затримали нетверезого водія, який намагався втекти від інспекторів поліції. Показники алкоголю у його крові у 7 разів перевищували дозволену норму.
На вулиці Ілінській патрульні помітили нетверезого чоловіка, який сідав за кермо. Коли вирішили його зупинити, той почав втікати. Поліцейські рушили слідом. За перехрестям зупинився та почав втікати. Через 50 метрів водія було затримано. Водій при собі не мав ніяких документів. При цьому був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Освідування зафіксувало 1,42 проміля. Водієм виявився 30-річний сумчанин. На порушника склали адміністративні матеріали за керування у стані сп'яніння, невиконання вимог про зупинку та керування без відповідних документів. Шахраї активізувалися. У Сумах ошукали довірливу пенсіонерку, назвавшись соцпрацівником. Від зловмисників постраждав і батько загиблого захисника України. Грошова реформа, якої не існує. До оселі 80-річної сумчанки потрапила невідома жінка, назвавшись соціальним працівником. Після її візиту пенсіонерка лишилася без золотих прикрас. Коли я приїхала, я першим ділом поняла, що теж не то. Зразу пішла к себе в спальню смотреть, де мої шкатулочки з цими. І вони лежали в тумбочці, в двох окремих шкатулках. Там була ще шкатулочка з серебром, вони її не тронули, а золотом позабирали. На гачок телефонних шахраїв потрапив і шосткінець батько загиблого військовослужбовця. Вони представили, що ми працівники Ощадного банку. І вони назвали мені всі номера, які це були на карті. Я їх не просив, вони самі все називали. Сказали, переверніть на другу сторону і сказали, там є маленькі написані три цифри. Але я сказав, я їх не бачу. Потім я взяв очки і, я не знав, що цього не можна говорити. Невідомий, який представився працівником банку та вивівши конфіденційну інформацію про його банківську картку, зняв з неї майже 50 тисяч гривень. Як пояснив заявник, зловмисник добре знав, що він недавно отримав гроші, передбачені державою для виплат за загиблого в АТО його сина. Правоохоронці просять жителів Сумщини бути уважними та обережними. Не впускати незнайомих людей до своєї оселі і не надавати їм конфіденційну інформацію про свої фінансові документи телефоном. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Найуспішніші юні фізики з'їхались до Сум. В обласному центрі пройшла 55-та всеукраїнська олімпіада. Понад 150 школярів демонстрували теоретичні та практичні навички у природничій галузі. Знання оцінювали досвідчені науковці, а команда переможців рушить на міжнародний етап змагання. Деталі у сюжеті. Четвертий всеукраїнський тур учнівської олімпіади з фізики тривав 6 днів. Увесь цей час учасники інтелектуального змагання з усієї країни провели у Сумах. Загалом заїхало 163 дитини – 8, 9, 10, 11 класи. У нас три тури – теоретичний тур – 5 годин, потім на наступний день і демонстраційна олімпіада, як частина експериментального туру, і на третій день ще 5 годин вони виконують експериментальні завдання. Тобто дуже потужна програма, досить важка. В принципі, діти виконали добре. У Сумах олімпіада з фізики проходить втретє. Рівень проведення, говорить голова журі, високий, так само, як і підготовка учасників. Звичайно, знання демонстрували різні, як завжди воно буває. Можливо, хтось розгубився, можливо, у когось здоров'я підвело в рішучий момент і так далі. Але якщо говорити загалом, то учасники олімпіади справилися із тими завданнями, які для них підготували. Ми повністю використали всі можливості для нагородження призерів олімпіади. Харчування та проживання учасників та членів журі профінансували з державного бюджету. За підтримки спонсорів школярам організували екскурсії містом та закупили подарунки. Обласний департамент освіти та науки придбав прилади для експериментального етапу олімпіади. Проходила на базі державного хіміко-технологічного ліцею, проживали також в гуртожитку цього ліцею у нас діти. Тут же ж проводилися у нас і
всі і теоретичні випробування, і практичні випробування, і журі тут у нас проживала, дякуючи і всім закладам, і Сумському інституту післядипломної освіти, хто долучився, і Сумський державний університет. Всі допомагали, всі разом, команда працювала на те, щоб було комфортно учасникам Олімпіади, як дітям, так і журі. Результати трьох етапів конкурсу вносили до рейтингової таблиці. Найуспішніші учасники отримують дипломи першого, другого та третього ступенів. Нагороджується переможець четвертого етапу. Перемогу здобувають і представники Сумщини. Максим Чередниченко з Охтирщини та Данило Лаврик з обласного центру отримують дипломи третього ступеня. Я поспілкувався з багатьма професорами, тепер завів собі знайомих, якщо що, будуть контакти. Во-первых, просто нравится фізика, поэтому, конечно, интересно пообщаться с людьми, которые ее хорошо знают. Когда ты общаешься с человеком, который сделал сборник, по которому ты готовился, это очень интересно. Ну, да, действительно, Олимпиада – это интересно, нестандартные задачи. То есть ты видишь, где можно как физику использовать как прикладную науку, не только как теорию. Олександра з Чернівців бореться за перемогу на четвертому етапі Олімпіади вже четвертий рік поспіль. Сьогоднішній диплом для дівчини – третій. Це цікаво, тому що це про природу, це про те, що мене оточує, а це цікаво. Які найскладніші завдання були? Напевно, це демонстрація, тому що її треба писати швидко, і це досить незручно. Дмитра з Луганщини більше зацікавив експериментальний етап. Ну, найскладнішим було завдання про вимірювання густини води та зміну густини води від температури. З-поміж переможців Олімпіади визначать учасників команди, яка представлятиме Україну на міжнародному етапі змагання. Тетяна Мастіпан, Сергій Матенко, АТВ. Вони виступають за здоровий спосіб життя і доводять це усьому місту. Учениці 25-ї школи на міських змаганнях з волейболу посіли перше місце, а хлопці стали третіми. Подробиці дивіться далі. У щільному графіку уроків вони знаходять місце для спорту. В спортзалі 25-ї школи – турнір, присвячений Дню здоров'я. Такі змагання навчальний заклад влаштовує регулярно, цього разу з волейболу. Спортивні баталії точаться між командами дівчат, хлопців та вчителів. Ми займаємося вже 5 років цим видом спорту, ну, волейболом. Він нам дуже подобається і ми дуже раді, що в нас є умови в школі, щоб ним займатися. Нещодавно ми виграли на міських змаганнях, виграли перше місце. Ми дуже раді цим результатам. Не так давно дівчата прославили рідну школу на Роменській. На змаганнях з баскетболу тепер черга волейбольної першості. Переможниць вітають депутати. Від них порція солодощів, теплих слів і медалі. Заслужені нагороди отримує команда хлопців, яка стала третьою. Один із її учасників, Богдан Марченко, зізнається, не пропускає жодного тренування, хоч і дається це важко. Через місяць вже вступні випробування ЗНО, ну, дуже складно, але приходжу, все одно тренуюсь, ну, все-таки командний дух, ну, це збадьорює дуже. Дякую нашим депутатам, які всіляко підтримують змагання, вони розуміють, що молоді це потрібно. И наша школа на Роменській, це круто. Конечно же, большое спасибо нашим организаторам, нашим учителям. Это Светлане Анатольевне, Сергею Анатольевичу, которые поддерживают этот массовый спорт. Не только волейбол, это и баскетбол, и футбол. И, конечно, у нас сейчас есть такой центр спортивный, куда все могут прийти дети микрорайона и получить не только отдушину, но и позаниматься спортом, получить здоровье. Тепер 25-та школа готується до змагань з легкої атлетики та чотириборства. Певні, цей турнір, як і попередні, стане для них успішним. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Сучасність у поєднанні зі старовиною. У Сумській муніципальній галереї відкрилась персональна виставка охтирського художника Сергія Степанова «Ілюзія реальності». Символи давньої історії України та елементи модерну тісно переплетені у роботах живописця. Полотна майстра бачила і наша знімальна група. Сергій Степанов народився на Охтирщині. Закінчив Харківський художньо-промисловий інститут і став відомий як майстер живопису у техніці «Левкас».
Дизайнер за фахом, художник за покликанням, свої вміння передає учням Охтирської дитячої художньої школи імені Шевченка. І не припиняє розповідати свої особливі історії у власних незвичних картинах. Його твори зберігаються у приватних колекціях Італії, Німеччини, Росії, Польщі, Латвії та США. Виставка «Ілюзія реальності» – це більше 10 творів, живопису та графіки, які майстер створював протягом останніх 2 років. Тема зв'язана з скіфами, тобто землепарцями, які жили на даний момент на цій землі, топтали цю землю. Ну, я продовжую, якби це вже більше 20 років цю тему, ну, в різних інтерпретаціях. Хочу сказати словами Поля Гогена, у нього є колосальний триптих. Хто ми, звідки прийшли, куди ми йдемо. Фактично, куди ми прийшли, ви все знаєте, тобто ми вже прийшли фактично в апокаліптику. Тобто ми вже одної ноги там. Коли вона прийде, не знаю, ну, в писанні пише, це знає тільки богатець. Це, ну, мені так здається, хто, хай, кожен по-своєму хай дивиться. На відкриття виставки завітали колеги майстра. Говорять, у картинах відчувається нерозривний зв'язок століть, потужний плин часу. Кожна робота по-своєму, вона творча, продумана, філософська, так і підхід у нього. Колір, палітра яскрава, дуже приємно. Мистецтвознавці відзначають колористику вернісажу. Адже експресивні, сповнені позитивною енергетикою картини, зачаровують глибоким філософським змістом. Він дуже самобутній, дуже яркий. Яркий, як в общем-то, в прямому смислі. Тут заходиш в галерею і одразу тут дуже ярка виставка, всі відмічають. От, так і от, в общем-то, в своєму якомусь віденні, в своєму підході. Він трактує старинні ті ж всі сюжети, і міфологічні сюжети, і історичні якісь события, трактує в некоторій вже новій формі і видає нам як би вже в сучасному виді. Но то, що чоловік проникає в культуру, проникає в віка, проникає в традиції, все це изучає, пропускає через свою душу, це, безусловно, ми можемо бачити в його роботах. То, що ми бачимо от зараз, в даний момент, це результат молитви, і ми бачимо плоди внутрішнього світу чоловіка, його результат через призму свого внутрішнього світу, в результаті от цієї молитви єдинення з Богом в момент творчества. Сам митець зізнається, в кожну роботу вкладає частку своєї душі і сподівається на взаємний відгук. Побачити виставку можна до 15 квітня у Сумській муніципальній галереї. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.